По концепції Великого розробила військова рада Народного фронту. Ця концепція передбачає, що близько 500 тисяч має бути резервістів в Україні. Питання в тому, що резервісти в нашому розумінні – це людина, яка добровільно стає до лав резерву або Збройних сил України, або Національної гвардії. Це людина, яка має дійсно більше 20 років, яка перейшла в відповідну підготовку першопочаткового, про яку вже говорив Дмитро. Ми плануємо те, щоб в нашій державі було відновлено навчання до призовної підготовки юнаків, які були в школах і зараз закинуто. Відновити роботу також в військових кафедрах, кафедр в університетах. Відновити навчання з цивільної оборони для населення і також для молоді. Відновити на державному рівні співпрацю з молодіжними громадськими такими парамілітарними організаціями, які своїми силами фактично зараз готують бійців. Цей весь комплекс має стати базою для наповнення цього резерву. Ми пропонуємо підтримати і підтримуємо закон України про Товариство сприяння оборони України, який є вже розроблений спеціалістами ЦОУ, який вже пройшов певну таку апробацію в експертних колах РНБО. Залучили до співпраці ми Кайцеліт Прибалтійський, а також швейцарську спілку унтерофіцерів, тобто це подібні структури, як ЦОВ, які для розробки вже повноцінного закону щодо української резервної армії, для того, щоб вона повністю була інтегрована вже в новій там доктрині оборони і мала відповідне забезпечення. Що важливо є? Те, що певна модель такої співпраці вже відпрацьовувалася з березня місяця. Зокрема, під патронатом Служби безпеки була діє кілька навчальних центрів, зокрема один з них під Києвом, вже більше тисячі бійців пройшли базові навчання, і з них вже командири батальйонів добровольчих, зокрема, могли відбирати і відбирають адекватних людей, підготовлені більш-менш для того, щоб далі зраховувати батальйон. Тобто, це вже такі, як модель, як воно має бути. Зараз ми пропонуємо це винести на державний рівень. У закону це на рівні закону. Крім того, зараз важливо також відновити сам правильний такий настрій в суспільстві. Без, правильно сказав Дмитро, мілітаризації України в хорошому розумінні цього слова. Оскільки впливи Росії, вони будуть для нас вічними, не треба бути якимось таким райдужним оптимістом, що скоро закінчиться, це через кілька днів. Ми завжди відтепер будемо в стані протистояння. Відповідно, без мобілізації громадських, суспільних сил ми цю війну не виграємо. Можливо, буде війна холодна, можливо, буде війна видозмінена, можливо, буде якесь тимчасове перемир'я, але треба бути реалістами. І Народний фронт є, власне, силою реалістів, які не будуть райдушно говорити, що буде все добре і буде мир, так? Але з іншого боку і не будемо лякати і закликати до кривавих розправ. Треба бути реалістом. Треба, хочеш миру, готуйся до війни, і, власне, резервістська концепція і буде цьому слугувати для того, щоб готуватися для нових викликів, які є перед Україною. Дякую.